Закінчення гри Стеклендс. Мені треба вбити кракена. Ось кракен вже з'явився. Я підготувала тут невеличку армію. І зараз будемо вбивати. Так. Атака пішла вже. Можемо взяти ще цього. І хто нам ще допоможе? Може цей пірат. Поїхали. Так, бачимо, в кракена вже 31. І наші поки всі живі. Можемо прискоритись. Так. Здається, перемогли. Що ми отримали сире м'ясо. Відправимо його в піч готувати. Так, да, ціль виконана. Тут ми повністю все зробили. Тепер нам треба відвести на острів. Не знаю, що це за штука, але вона в мене вже є. Добре, йдемо на фрегат. Цих поки відправимо видобувати айрон. Ми можемо трохи подивитись, що нам дає тревелінг карт. Ключ отримали. Бланк. Теж корисний ресурс. Все це продаємо. Трохи все посунемо. Зробили новий сундучок для грошей. Це продаємо. І кістка не треба нам. Apple. Ну, в принципі, теж не треба, але можемо з'їсти. Так, це нам треба, щоб зробити військового. От у нас скоро тут з'явиться новий віледжер. Ми якраз з нього зробимо військового. Ось він. Даємо йому спис. Добре. Що ще нам дає? Traveling card Apple. Уже нас не вміщається. Apple трохи продамо їжі. Ще один спис, ну у нас ці вже всі військові, новому віледжеру дамо. Так, оці яйця ми в піч робити омлети. Ці теж. Ще один ключ, ми можемо вже повідкривати трохи сундучки золоті. Ага, mushrooms, apple, це ми все з'їмо. Iron ore сюди. Можемо трохи поробити iron барів. Нам треба iron ore і дерево. І тут так само. Хтось піде працювати у нас, видобувати деревину. Так, відкриваємо наступний. О, картопля. Можемо приготувати щось смачненьке. Відкриваємо cooking. Можемо приготувати стю. Нам треба морква, цибуля, сире м'ясо, картопля і вогнище. У нас є морква. Чи є у нас цибуля? Цибулі, здається, немає. А, ні, є. Морква, цибуля, картопля, сире м'ясо. Звідси візьмемо. І морку звідси. І готуємо. Поки відкриваємо ще. О, фрітату. То ми з'їмо. Брік. Тут вони у нас зберігаються. Ще смачненьке.
кістку продаємо. Собак ми вже зробили з вовків. Сундучок. Ви нам ключі ще давали. Яблуко можемо посадити. Так, цей сундучок вже пустий в нас. Кістка не треба. Soil. Це нам теж вже не треба. Продаємо. Це щоб зробити експлора з вілледжерів. Але нам треба вже всі військові. Те саме. Так. Вже не вистачає нам грошей в цьому сундучку. Беремо наступний. Треба ключі для цих сундучків золотих. Це з'їмо. Брік сюди. Ленк сюди. Ну, давайте вже ключі нам. Щось не випадають. О, це рідка штука, Iron Bar. Продаємо. Кістка не треба. Брік сюди. Кістка. Вже зараз всі гроші витратимо. Це даємо вілледжеру. О, Том. З цього може щось цікаве випасти. Добре, вже весь цей сундучок спорожнимо. Можливо, випаде ключик. А можливо і ні. Трохи поприбираємось. Готувати омлети. Відправляємо ці яйця. Добре, запустимо вже таймер. Чи не таймер, а гру. Iron Bar зробили. Можемо трохи зробити Military Iron Bar і два стіка нам треба. У нас стіків немає, будемо їх з дерева робити. І сюди відправимо когось робити з дерева стіки. Iron Bar в нас багато. Так, ми трохи ще побудемо тут і будемо вже відправлятись на острів, бо нам треба цю реліквію перевезти туди. Можемо зробити кирпичі з стоун. Так, хаос у нас звільнився. Вілледжер. Зараз ми йому даємо меч. І він буде в нас. Так, два стіка є. Iron Bar. І це робиться меч для цього вілледжера. І нам треба ще стіків. Даємо деревину. Трохи яйця покладемо в піч, мілк вип'ємо. Стік один, стік другий, Iron Bar. Це для нового вілледжера, який от нас скоро тут з'явиться. Ага, вже не вміщається. Давайте трохи продамо. Так, озброюємо людинку і цю людинку теж зараз. Тут в нас робиться меч. І цій людинці. О, ми зробили дуже смачну штуку. Мабуть, її продамо. Хоча можна і лишити, щоб нагодувати всіх. У нас же є ж з запасом двічі більше, ніж треба. Що воно так рухається? Хтось йому заважає. Трохи віддамо сюди. Тут був порядочок, звісно, але все. Морку можемо саджати. Все, відправляємось на острів. Нам тут вже нема що робити. Перевіримо наші квести. Так, відвести реліквію. І щось тут ми ще не зробили. Bribe Pirate Bot. Ну, щось нам не випадає, ця піратська лодка. Так, на острів відправимо, мабуть, давайте трьох людей. Трохи їжі завеземо.
все, поїхали. Відправитись? Відправитись. Нам треба всіх нагодувати перед тим, як ми покинемо сушу. Всі нагодовані. І продати 24 картки. Продамо яйця і молоко. Ще трохи. Яйця у нас кожен раз робляться нові. Так, ми на острові. Ми привезли цю реліквію. І що нам треба з нею зробити? Тут за касідрал. Так, у нас є касідрал. Ага, за реліквію зброд, тут за касідрал. Якийсь ритуал зараз почнеться. О, привіт, демон. Скільки в нього? 666? Ага, скільки у нас воїнів тут? 4. П'ятий трошки п'яненький. Статус дранк. П'ятий. В принципі, це шостий. Це віледжер. Нам треба його озброїти. Пляшки поки понаповнюємо водою. Так, нам треба тікати. Поки залишаємо тут декількох. Цих забираємо на фрегат. І будемо зараз відправлятися. Подалі станемо від цього демона. Щоб він до нас не дострибав. Так, відправляємось. Годуємо всіх. Забираємо нашу армію. 3, 4. Віледжер, де маємо зброю. Так, зброї у нас ще немає. Зараз швиденько зробимо стік. Нам треба ще стік. Ей, ми ще напиваємо, ні? Стік є в нас. Один, і зараз буде другий. 2 і Iron Bar, щоб зробити міч. Так, давайте пришвидшимо. Угу, міч є. Віледжера отамо. Ось у нас останній квест лишився. Kill the Demon Lord. Зараз ми всіх озброїмо. Ой, думаю я, що нам треба ще людей. Відправимо до двох. Цих двох можна. Так, ми поки будемо готувати для них зброю. Нам треба стіки наробити. В принципі, можемо їх десь тут купити. Вони з'явились, продаємо. Трошки нам би поприбирати. Месхол – це те, звідки ми будемо брати їжу. Це пересунемо. Піч тут. Де можуть випасти стіки? Тут може бути дерево, рокбері буш. О, тут можуть бути. Будемо тут продавати наші гроші і відкривати пекеджі. Немає. Прибираємо. Немає. Теж немає, але багато трі випало. Можемо сюди відправити когось. Це нам не треба. Рок теж. Відправляємо працювати наших свордсменів. Так, у нас поки один стік. Спробуємо ще. Парочку відкрити. Хм, дивно, що буде флінт і стік. А, кемпфайр, мабуть.
Сюди відправимо. Трошки в порядок зараз зробимо. А, ось на ще один стік. Сюди. Стоун у нас зберігається тут, а флінт тут. Так. Це не треба. Це і останнє відкриваємо. Це продаємо. Тепер робимо один меч. Угу, два стіка у нас є. Робимо ще один меч. Один меч готовий. Бейбі скоро у нас з'являться. Так, тепер з цих дерев, деревин будемо робити палички. Трохи поприбираємо, бо все вже у нас тут падає. Це в піч. А, чікін тут вилізла. Треба її, мабуть, вбити. Бо нема вже куди її саджати. Так, стільки з'явились. Робимо мечі. Закінчились айронбари. Треба їх зробити. Iron ore і wood. Це в піч. Омлет сюди. Час годувати віледжерів. Всі нагодовані. Ага, 55 карт. Продати так треба. Добре, давайте продамо молоко. Всі яйця, що в нас є. Омлет можемо і залишити. Яйця продаємо. Залишаємо два, бо з двох яєць можна зробити омлет. Ці яйця на продаж. І ці яйця теж. Все, вже можемо почати новий мун. Ще три меча зробили ми і чекаємо, поки в нас з'явиться віледжер. Це у нас тут курка ця порушила весь наш порядок. Треба заново все гарненько ставити. Піч, піч. Морку вирощувати на ферму. Це ми їмо. Ось тут нехай буде вся наша піч. А що ще у нас тут є? Три хаусу. Один, другий, а де третій? А ось тут. Квести виконані. Це продаємо. Угу, вже не вміщається в нас цей сундучок. Нам треба зібрати армію. Для цього нам треба більше людей. Нам треба, щоб ці двоє. Ага. Ой, на нас нападають. Зараз всю армію відправимо на цих двох поганців. Поборолися. Прибираємо. Гроші сюди. Угу. Де це в піч? Було б добре, якби вони одразу в піч падали. Ой, чікен, звідси. Угу, пора годувати. Годуємо. Всі поїли. Продаємо 29 карт. Чого ж воно застрибає? Не вміщається.
відкривати мілк, можемо теж. І ще одненьку. Готово. Скоро у нас буде два нових віледжера. Якщо ми поставимо курок сюди, щоб вони одразу в піч закидали свої яйця. О, ніби нормально. Прискоримось. Багато у нас не працює, звичайно, людей, але хай відпочинуть, нам скоро битися з демоном тим. Озброюємо цих віледжерів. Так, трохи приберемо. Ну, можемо спробувати відправитись. Тут четверо. П'ятий. Шостий. Сім, вісім, дев'ять. Дев'ять людей тут. Десять. Одинадцять. Але нам треба ще тут залишити цих двох. Залишимо. Хай вони щось пороблять корисне. Собачок відправимо. Досліджувати щось. Все, будемо відправлятися. Де наш фрегат? Ось. Сейл. Всіх нагодуємо. І передамо трохи карток, які не влазять нам в вейрхаус. Так, ми на острові. Нас тут вже 10-14 людей з силою 7, а в нього 666. Ну, не знаю, можемо спробувати. Упс. Запускаємо. Прискоримось. Ну, поки всі живі. 500 вже в нього. Чотириста. Та, я думаю, вони справляться. Ага, у деяких вже по 5. Він цих двох дуже сильно б'є. Ну, поки спостерігаємо. Ніби справляються хлопці. 14 людей. Прискорюємось. Так, в цього вже 4. Не має справитись. Може і з жертвами, звичайно. В цього вже 3. Ну, будемо сподіватись. Все, вбили. You killed the demon lord. Nice. You complete the main quest. Keep playing to collect every card. Nice. Всі нагодовані. Перевіримо зараз, які нам треба ще квести. Ці ми виконали. Де нам взяти цю піратську лодку? Не знаю. Це останнє. Останнє, що нам треба зробити, піратську лодку. Так, в нас поки взагалі немає їжі. 54 нам треба, в нас тут багато людей стало. Це ми знаємо. Як зробити касідрал, теж знаємо, і це теж знаємо. Вб'ємо цю рибку.
І відправимо її готувати в піч. Так, треба було сюди ще їжу перевезти. Зараз будемо сподіватися, що випадуть бананові дерева. Ні. Випала якась, не знаю, що це, морська капуста. Відправимо її сюди вирощуватись. Так, у нас є трохи монеток, але монетки не можна використовувати на острові, можна тільки оці ракушки. Добре, відправимо трохи людей працювати, цих на деревину, цих робити бавовну, цього сюди. О, тут можна рибу отримати. Пісок, де в нас зберігається пісок? Десь тут поставимо пусті бутилки після рому випитого. Ще трохи їжі є. Нам треба трохи продати. Спробувати, щоб випали бананові дерева. Та що ж таке, коли треба? О, бананове дерево. Працювати сюди. Цих на деревину. Цього робити бавовну. І цього теж на деревину. Ще трохи придамо ресурсів. Просто бутилку можемо продати. О, бананове дерево, нарешті. Це можна вирощуватись, відправити. Можемо вбити краба. О, мама краб прийшов. Добре, відправляємо армію на нього. Втрьох справляться? Ладно, давайте четвертого їм допомогу. Все, два сирих краби у нас є. І какашки. Какашки продаємо. Банан випав. Банан можемо відправити сюди фіштреп, щоб зловити рибку. Попугайчика вбили. М'ясо смажитись сюди. І дуже багато в нас риби з'явилося. Сирої. Точніше, не сирої, а не вбитої. Всі повбивали. Так, ну, в принципі, маємо встигнути здобути їжу на всіх. Хоча можна і повпливсти на сушу, але ми не можемо повпливсти, поки всіх не нагодуємо. Тому нам треба працювати. Fishing spot, це нам треба. Рибу смажити. Тут трохи поприбираємо ту їжу, яка вже в нас є. Відправимо сюди. Вінеджер нічого не робить, хай працює тут. Сою можемо трохи посадити, це буде довше, ніж в грінхаусі, але тим не менш. Вбиваємо краба, вбиваємо папугу, банана 3. Поїхали. Сире м'ясо сюди, сире м'ясо сюди. Можемо сюди відправити досліджувати. Можливо, нам тут щось випаде смачненьке. Все одно нічого не роблять. А кормити всіх треба. Так, продамо. Точніше, зробимо з котону фабрік. А тут зробимо роб і продамо. Можемо прискоритись, але не дуже сильно, бо ох, не вистачає їжі, багато людей можуть померти через це. Продаємо фабрік, продаємо навіть ці планки, вони нам не треба.
Пляшки теж. Вже можемо трохи купити цих наборів на деревину працювати, цього вбити, смажене, це сире м'ясо смажитись, цього вбити, банана 3. Це ми вип'ємо, пляшка рому. І останній пак, вбиваємо папушку. Все, поїхали. Якась випала нам змія. Теж її вбиваємо. Так, все, їжі ми зробили достатньо. Це добре. А що нам тут треба? Всіх прокормити? Наступного разу нам буде складно, тому можемо деяких людей вже відправити. Де наш фрегат? А ось він. Так, ти і ти. Попливемо звідси. Не встигли. Прийдеться ще один мун почати. І знову на всіх їжі треба буде. Ну, будемо якось справлятися. Що робити? Все, всі поїли. Да, ми знаємо, що треба всіх нагодувати. Так, у нас тут якийсь скелетон. Від нього тільки кістки, на жаль. Можемо придати ці штуки, у нас одно ключі нема від них. Рибу вбиваємо, це смажимо. На грінхаусах, що в нас вирощується, поки що тільки чілі пепер, 2 штучки. Цих відправимо робити нам ресурси, щоб подорожче продати. Вуд сюди. Iron ore і вуд дають нам дорогий iron bar. Хто в нас ще прохлаждається? Цей наповнимо водичкою. З 4 катонів зробимо фабрік, коли хтось звільниться. Папушку вбиваємо. Тістку продаємо. Роб фабрік продаємо. Сенд і вуд дадуть нам глес, його ми теж продаємо. Какашки продаємо. Цього вбиваємо. Мама краб, звичайно. Кожен другий раз, мабуть, вона з'являється. Добре, відправляємо армію з, мабуть, 3 людей вистачить на неї. Ну, може, 4, бо вже втрачає життя. Це й не працює. Все вбили. Можемо приготувати краба. І цей краб сюди. Це будемо їсти. Так, банани. Банани вирощувати сюди відправимо. Опа! Опа! Скільки ми викопали з печер. Добре, відправляємо армію на них і на цього. Одразу вже вб'ємо їх всіх. Готово. Сире м'ясо. Смажитись. Це нам не треба. Це в наш сундучок складаємо. Скелетон. Ну і тебе давай вб'ємо, отримаємо кістку і передамо її. А, навіть монетку дали цього разу. Прикольно, це продаємо. Так, їжі все ще не вистачає. Лайм вирощуємо в грінхаусі. Тут рибку зараз будемо прикормлювати. Це продамо на плантацію. Деяких людей відправимо. Iron ore у нас ще є. Будемо робити айронбари і продавати. От ці 2 вже можемо продати. 37. Ну, спробуємо щось подорожче купити.
Що в нас тут? О, клас, ця штука випала. Ми зможемо робити bottle of з ромом. Цю вбиваємо. Так, але це не сп'яненький. Ми цього заберемо, хай тільки цей тверезий з нею бореться. Готово. Два джерела, одне нам не треба. Трошки поприбираємось. Пляшку наповнюємо, бо зараз зробимо ром. Так, якась швидкість у нас завелика. Ага. Цю штуку можемо вирощувати. Зараз виросте банан і ми поміняємо їх місцями. Банана 3 виросла. Сюди вирощувати банани. Так, у нас не вистачає їжі. Не вистачає, і зараз вже буде час готувати всіх. Банана 3. Так, це ми будемо їсти. Краба вб'ємо. Це був легенький краб. Ще нам треба їжа. Давайте, давайте. Цю мартишку теж вб'ємо. Когось на плантацію відправимо. Так багато людей нічого не робить. Вперед. Iron ore у нас закінчився. Продаємо трохи кирпичів. Відкриваємо пак на дровоїжа, банана. Ну, вже ми не встигнемо і зловити рибу, і посмажити, тому просто будемо вбивати тих, хто є, і швиденько їх смажити. 15, чи нам треба 15? Будемо сподіватися, що випаде тут. Чілі пепер, це нам підходить. Сюди одразу кладемо. Вже в нас бардак, звичайно, але нема часу прибирати. Це підходить. Чого? А, цю штуку не можна вирощувати. Тоді ми одразу її відправляємо з пляшкою води сюди, робити нам пляшку рому. Це все продаємо. Це не встигнемо приготувати. А, от можна краба ще вбити. Ах, не люблю, коли випадає цей мама краб. Боже, скільки їх випало. Так, треба акуратніше. Не думаю, що ми встигнемо їх перемогти. Тому будемо відкривати поки ці паки. Ще нам 7 штучок набрати. Все сире повипадало. Банана 3 не встигнемо. Придемо Golden Bar, Iron Bar і всі. Ще 4. Ще 2. Ах, не вистачає чуть-чуть. Передамо Golden Ore. Все, ідеально. Так, запускаємо. Що він один? Комусь треба допомагати. Ти. Бейбі, треба покласти в хаос. Це, мабуть, з джунглів з'явилося. Годуємо всіх. Ніяк не можемо поїхати з цього острова. Нам треба встигнути добути їжу, всіх нагодувати, а потім вже їхати. Ще 15 карток продавати. Що ж нам продати? Ну, дуже багато пустих бутилок у нас. Їх продамо. Потім можемо скло продати. Кістки нам не треба. Ще 2 пусті бутилки.
Ну, ці дві залишимо. Будемо наповнювати водою і робити ром. Ще шість. Добре, що нам, в принципі, не треба. Можемо одну печеру продати. Це нам все треба. Палочку можемо і трохи деревини. І цієї все, можемо починати. Так. Боремось з мама-крабом. Готово. Какашку придаємо. Цього краба смажемо. О, дуже багато всіх, кого можна вбити. Тебе вбиваємо. Тебе на фішинг-спот відправляємо. Людей на банани відправляємо, м'ясо готуємо, все, є час поприбиратися. Рибу вбиваємо, сюди працювати, сюди. Звичайно, на банани. Так, хто ще вільний? Цей пірат нічого не робить. Пляшку можемо продати. І всього, сюди одного когось. Ну, поки всі зайняті. Все, тепер можна. Банани саджаємо. Ага, вбиваємо. Дуже багато вже сирого м'яса. Нам треба спробувати зробити ще одну піч. Брік, айронбар, флінт, віленджер. Ага, ми все-таки продали. Ладно, можемо і не робити піч. Важко, звичайно, коли стільки людей. Вбиваємо банана сюди. М'ясо зможетесь, чілі пепер, можемо рибку на нього ловити. Угу, з цього можемо зробити ром. От у нас пусті пляшки і закінчились.